За давнім українським звичаєм, напередодні Андрія тернопільська молодь зібралась на вечорниці. На порозі господар і господиня гостей зустрічали з хлібом і медом. Вечорниці починали з молитви. Ми так вже декілька років проводимо, вже це десь є п'ятий рік, напевно, що ми проводимо для тернопільської молоді українські андріївські вечорниці, так як на даний момент вечорниці – це досить рідкісним явищем для України чи для тернополян. Тому ми стараємось хоча б на андріївські вечорниці згадувати так це свято, згадувати, як молодь колись розважалась. З давніх давен вечорниці мали дуже важливе соціальне значення, адже сприяли не тільки знайомству молоді, а й створенню нових сімей. Вечорниці починалися пізньої осені і тривали до початку Великого посту. Вечорниці насамперед ми робимо для того, аби якось зібрати українську молодь, долучити їх до наших українських традицій, щоб вони не забували, що це таке. Зазвичай андріївські вечорниці, звичайно, проводяться на Андрія в ніч з 12 на 13. Здебільшого хлопці завжди роблять збитки дівчатам, які їм подобаються. А ще дівчата в цю ніч ворожать на хлопців. Звичайно, ми сьогодні будемо ворожити, будемо проводити різні як забави для хлопців, так і ворожіння для дівчат. Затишна українська хата, прикрашена вишитими рушниками, цікаві конкурси, жартівливі ворожіння та поробоцькі забави. На вечорницях молодь розважалася до схочу. Ну і які ж вечорниці без частування? Борщ, вареники з сиром, а для декого з перцем та інші страви української кухні дуже смакували гостям. Цього року дуже багато різних організацій, дуже багато різних шкіл організували свої вечорниці, тому зараз, напевне, в кожному куточку міста Тернополя є вечорниці. Тому у нас трошки менше гостей, ніж завжди, але я думаю, що це не завадить нам гарно повеселитись, поворожити і провести гарний час.